умовах війни людина відчуває такі собі духовну спрагу. І цією спрагою, власне, є Бог. Можливо, що людина не може сама прийти до Бога, можливо, їй потрібен якийсь вектор. І, власне, таким вектором, такою рушійною силою, власне, і є священник. Бог не посилає більше випробувань, ніж того може винести природа людини. Можливо, Господь Бог хотів преобразити в такий спосіб нас. Може, хотів все ж таки навернути нас до себе. Тому що на секрет, ви подивіться, що в окопах немає невіруючих. Віримо, сподіваємося і молимося. Нехай Господь Бог дає звитягу нашим воїнам. І прийде велика радість. Радість нашої перемоги. Де Бог, там і правда. І ми воюємо за правду. Ми воюємо за істину. Тому перемога за нами.